Таким укладом угоди на поточний чи на капітальні видробітки. Тобто це підприємство повністю установи відповідає за прийняття робіт по капітальному чи поточному ремонту доріг в місті Тернополі. Що стосується плану на цей рік, ми це вже говорили на сесії міської ради, прийнятий бюджет, а також на останній сесії прийнята програма розвитку та реформування житлово-комунального господарства, в якій передбачено кошти цього року на капітальний ремонт доріг 18 мільйонів 769 тисяч гривень. Тобто це є надзвичайно порівняно з іншими роками, звичайно, велика сума коштів. Власне, зараз ми проводимо, збираємо всю інформацію, де є у нас проєктно-кошторисна документація на певні дороги, де ми її прораховуємо в цінах цього року, а де замовляємо. Збираємо пропозиції всіх депутатів, збираємо пропозиції спеціалістів про те, яку дорогу ми будемо цього року капітально ремонтувати. Десь буквально тиждень-два на засіданні виконавчого комітету ми затвердимо список капітального ремонту доріг міста Тернополя на 2012 рік, про що, звичайно, буде вам всім повідомлено. Звичайно, ми сподіваємося на те, що співпраця наша буде плідною.